День ментального здоров'я у фокусі нашої уваги. Далі гість у студії Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, я вас вітаю в нашій студії. Дякую, що прийшли. Вітаю. Ви як? Як і всі. Мені здається, що більше добре, але безумовно є і певні тривоги, безумовно є і певні страхи, як у мільйони українців. Я сьогодні почула від першої леді таку фразу, яка дещо відгукується про те, що якщо ми говоримо, колись говорили про презумпцію невинуватості, це коли ми розуміємо, що кожна людина невинна, поки не доказано зворотнього, то для українців вже пора запускати такий термін, як презумпція травми, тому що так чи інакше кожен з нас уже пережив за цих 3 роки якусь маленьку або більшу травму, і тому це безумовно відгукується на нашому ментальному здоров'ю. Тобто війна вплинула на нас, особливо на кожного українця? Я більше ніж впевнена, що на кожного українця. Навіть якщо ми не маємо якихось особистих втрат, так, рідних, близьких, чи ми не маємо травм наслідок бойових дій, чи не втрачали своє майно і не вимушені були переселятися в більш безпечні місця. Так чи інакше, наші діти чують щоденно сирени, ми не маємо спокійного сну. Наші діти в школі, не маючи в садочку спокійного життя, ми розуміємо просто блекаут, згадаєте, відключення світла. Тобто певна частина травми, вона в нас вже є, і, в принципі, соціологія говорить про те, що більшість з нас потребує, як мінімум, самодопомоги, яка є теж частиною програми ментального здоров'я першої леді «Ти як?». Але, в принципі, якщо подивитися на всю цю ситуацію, можна ж підлаштуватися. Людина така істота, вона підлаштовується. Чому тоді важливо слідкувати за своїм ментальним здоров'ям? А ви знаєте, що теж сьогодні в кругу своїх колег почула, що людина стає ще більш стійкою і життєстійкою, так, як про що дуже часто говорять і про всіх українців, коли вона особливо зазнала певної травми, так, коли вона особливо вже пройшла цю травму, і тоді вона стає більш стійкою до будь-яких інших обставин. І тому це важливо пам'ятати, важливо розуміти, що ще одну таку істину, що безумовно, ментальне здоров'я відображається на фізичному здоров'ї. Тому що я, як голова Національної служби здоров'я України, оплачуючи українцям медичні послуги, бачу, як ніхто, як за ці роки зросли хронічні захворювання, наприклад, інсульти, інфаркти, онкологічні захворювання, діабет. І це теж той фактор, який нас спонукає думати про те, що необхідно насамперед дбати про своє ментальне. І тут теж така є річ, яка досить часто в програмі ментального здоров'я згадується, дуже багато психологів, психотерапевтів нам радять, що це, знаєте, як в літаку. Хочеш допомогти іншим, надінь маску спочатку для себе. Якщо ви хочете допомогти своїм дітям, близьким, рідним, колегам по роботі, ви насамперед маєте розуміти, що ви маєте допомагати щоденно своєму ментальному здоров'ю для того, щоб могти допомагати іншим і могти формувати кругом себе ось цей такий життєстійкий, якийсь хоча б не малесенький, але своє середовище. Ну, тобто виходить так, що стрес, він закаляє людину, робить її сильнішою, але з іншого боку і вразливішою. Так, ментально, напевно, сильнішими, але, як я вже зазначала, воно не проходить просто даремно. Тобто фізичне здоров'я, на жаль, воно через те, що ми втрачаємо дещо стосовно там в тривогах, в страхах, в хронічному стресі вже, безумовно, відображається на фізичному здоров'ї. І, знаєте, досить часто українці, ми це бачимо, наприклад, по зверненню до своїх сімейних лікарів, досить часто українці не оцінюють цього. Ми схильні швидше піти до свого сімейного лікаря, коли в нас буде щось з тиском, десь буде боліти, якщо говорити дуже простими речами, боліти голова, так, або там якісь інші речі, ми підемо до сімейного лікаря, буде температура. Але коли ми не спимо тиждень-два, коли в нас якісь є страхи і тривоги, нам здається, що це щось соромно, тому що зараз усіх таке відчуття. Нам здається, що це щось неважливе, тому що необхідно насамперед, там є люди, кому важче, тому
ну, як це буде сприйматися. Нам здається, що ось-ось воно пройде, але насправді ось цієї культури звернень, навіть за такими напрямками, вона зараз виключно лише формується в українців. Тобто люди бояться, що, ну, можливо, вони будуть думати, що я псих, так? Або й буде осуд якийсь, що я пішов, от звернувся до такого фахівця. Ну, воно ж не болить у мене, правда? Клінічні, ну, не сплю там, і ладно. В клінічній науковій літературі це називається стигматизація, коли людина боїться, що її будуть вважати якоюсь не такою. Однак ми бачимо, що поступово через ті рішення, які приймає уряд, до прикладу, ми як закупівельник медичних послуг почали закуповувати для українців послугу супроводу та лікування психологічних розладів на первинному рівні. Тобто ми вважаємо, що якщо в нас визначається вже в суспільстві довіра до свого сімейного лікаря, яка формується вже впродовж останніх 5 років, відколи триває трансформація системи охорони здоров'я, ми можемо запропонувати легеньку розмову, легеньку діагностику для українців своїм сімейним лікарем. Перед цим ми навчили всіх сімейних лікарів вести таку розмову. І ми бачимо, як оця стигматизація, вона потрішечки долається, тому що якщо у 2023 році ми мали лише 115 тисяч українців, які звернулися до сімейного лікаря саме з такими розладами психіки, то у 2024 році таких українців вже більше 350 тисяч. І вони приходять до свого сімейного лікаря. Він проводить найлегшу діагностику стосовно того, чим він може допомогти. І якщо бачить, що необхідно там вже безумовно консультація більш вузького спеціаліста, вже психіатра, психотерапевта, клінічного психолога, він направить і скаже, куди можна звернутися для того, щоб людина відчувала, не боялася, не соромилася і відчувала, що ось цю допомогу їй насправді необхідно отримати. А як людині зрозуміти, що треба звертатись до фахівця? Ну, насправді, так, коли ми вже говорили, що коли фізичне здоров'я, ми розуміємо, ми переймаємося, що щось болить. Ось тут, з того, що ми бачимо з даних електронної системи охорони здоров'я, все досить просто. Є тривожність, а це теж є одним із діагнозів, хронічна тривожність. Є відчуття страху, є безсоння, є якась така апатія, так? Не потрібно це ігнорувати, тому що все це, що я назвала, це клінічні уже відповідно діагнози, які потребують так чи інакше втручання. Тому, якщо є якісь такі речі, які були названі, безумовно, саме сімейний лікар, як ворота до всієї медицини, він готовий надати відповіді по цих проблемах. А щодо військових і ветеранів, яка робота відновлення ментального здоров'я от їх ведеться? В нас є, окрім пакету, про який я вже говорила, це супровід і лікування на первинному рівні, ми ще закуповуємо для українців, в тому числі для захисників, захисниць і в тому числі вже для ветеранів, допомогу у вигляді мобільної мультидисциплінарної бригади, яка складається з психолога, психотерапевта, з психіатра, соціального працівника, яка може виїхати безпосередньо додому за відповідним електронним направленням або за зверненням до людини і надавати, здійснювати відповідно супровід і лікування такої людини. І ця послуга насправді є досить така, ну, от попит на цю послугу саме серед категорії військових і ветеранів, вона достатньо високий, і ми навіть розвиваємо цю послугу. На наступний рік ми законтрактуємо значно більше в усіх кластерних лікарнях, тобто в всіх громадах буде ця послуга закуповуватись для українців. Але безумовно, що коли вже не вистачає ось цієї допомоги дома, амбулаторного лікування, а потрібно вже спеціалізоване стаціонарне лікування, то безумовно ми закуповуємо і таку послугу в стаціонарних лікарнях, коли госпіталізують пацієнт, та й пацієнту надається допомога. І що ще важливо? Психологічну допомогу ми по факту, закуповуючи будь-які медичні послуги, інтегрували її. Тому що коли ми закуповуємо послуги пологи, коли ми закуповуємо послуги реабілітації, в тому числі, яку проходять хлопці і дівчата наші, які захищають, ми обов'язково в вимогах у нас є наявність, відповідно, в цій лікарні надання послугу супроводу психолога. А
ментальне відновлення ветеранів, військових. Це питання суто ветеранів і військових, чи тут треба залучати і державу, і сім'ї цих військових? От як треба підходити до цього питання? От, до речі, був сюжет стосовно того, що в нас є всеукраїнська програма ментального здоров'я першої леді Тияк. І ось тут важливо сказати, що загалом ця проблематика і виклик з ментальним здоров'ям, вона є, цей виклик є міжвідомчим, да, от ми називаємо її. Тому що ним займається не тільки Міністерство охорони здоров'я, не тільки ми, але й Міністерство соціальної політики. От вони також, відповідно надаючи свої послуги, вони фокусуються і на рідних, і на близьких, тому що, безумовно, ця проблематика не є тільки тієї людини, яка потребує допомоги. Так само, як, наприклад, проблематика допомоги потребує і сім'я, і рідні пацієнти, які отримують статус паліативного чи онкопацієнта. І ми теж для них закуповуємо послугу психологічної підтримки, відповідно надаючи допомогу цим пацієнтам. Аналогічно тому і Міністерство ветеранів, тому і Міністерство внутрішніх справ, тому і Міністерство оборони, Міністерство соціальної політики мають свої флагманські проекти, які реалізуються для того, щоб українці зрозуміли, що вони в цьому питанні вони не одні, що з ними є поруч дуже досить багато органів державної влади, які вибудовують насправді досить унікальну систему для всього світу, тому що навіть попри те, що в нас є такі країни, як Ізраїль, на яких ми фокусуємо, навіть попри те, що в нас достатньо активні скандинавські країни, однак відповідно зараз, так як вибудовується в нас система надання допомоги при втраті ментального здоров'я, вона є насправді достатньо унікальною. Пані Наталія, у нас менше хвилин залишається. Будь ласка, в Міжнародний день ментального здоров'я дайте глядачам всім поради. От яку профілактику треба робити, як кажуть лікарі, краще профілактика, ніж лікування. От що треба робити для того, щоб тримати себе? Ну, насправді, я вже одну сказала, це найголовніша порада. Це одягнути маску спочатку на себе. Якщо ви хочете бути стійкими, якщо ви хочете допомагати іншим, насамперед необхідно допомогти собі. Це і фізичне навантаження, і хороший сон, і справи, які вам подобаються. Це, до речі, статистика сказала, що якщо ти, ну, соціологічне дослідження визнало, що якщо ти з сім'ї, де є багато дітей, де біля тебе багато рідних і близьких, твій стан значно кращий в ментальному здоров'ї, ніж в людей, які відсторонюються від такого спілкування. Тому частіше зосереджуйтесь на близьких, друзях. І безумовно, що зараз цей час ще важливо відчувати свою необхідність не тільки для себе і для сім'ї, але і для нашої країни, тому що ось ця згуртованість, вона теж не має втрачатися, навіть попри те, що ми маємо скільки впродовж цих років трав. Дякую вам дуже, пані Наталя, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні прийти до нас у студію і поділитися і такою корисною інформацією, і корисними порадами. Дякую вам дуже. Дякую вам. Будемо раді бачити вас ще. Нагадаю, що гостею нашої студії сьогодні була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України.